Чернівецька нова патрульна поліція вирішила долучитись до акції «Здай кров, врятуй життя». А тому до обласного центру крові прийшли близько 20 поліцейських. Телефонують нам постійно ті поліцейські, які перебувають на вихідному, хочуть також долучитися. Ми по мірі можливості їх будемо залучати до даної акції також. Це непогана можливість допомогти людям, не тільки перебуваючи на лінії, несучи службу, а й для тих громадян, які в силу тих чи інших обставин отримали певні травми та потребують нашої допомоги. Перед тим, як здати кров, добровольці повинні були здати певні аналізи для того, щоб переконатись, що їх кров придатна для переливання хворій людині. Після всіх аналізів поліцейські направились в палату для забору крові. Серед тих, хто сьогодні долучився до такої акції, і Олександр Ізбор. Він не вперше здає кров. В якості донора чоловік вже вчетверте, а про першу здачу крові згадує. Це було в мене в військовій частині. Було звернулося з проханням мати одного з військовослужбовців про те, що в неї хвора дитинка. І відповідно потрібна була кров моєї групи, 4+. І я погодився. Завжди гріє думка про те, що може комусь вона врятує життя, якщо так обставини склалися. Патрульні поліцейські і надалі здаватимуть кров для того, щоб рятувати чиїсь життя не лише під час несення служби, але й поза нею. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».